Виникла ідея перевірити тепер за допомогою інструментів цієї бази даних, наскільки наші визначені нами пріоритети на основі наших, на основі аналізу наших баз даних і дисертацій, і наукових статей, і фінансування тих пріоритетів, які були, наскільки вони відповідають світовим трендам. Значить, законом України ще в 2012 році було прийнято 7 стратегічних інноваційних пріоритетів. Ці інноваційні пріоритети прийняті на 10 років і терміни їх дії закінчуються в 2021 році. Але середньострокові пріоритети загальнодержавного рівня, вони внизу показані на цьому слайді, їх 41, і вони були затверджені, вони приймаються на 5 років, і другий етап був затверджений у грудні 2016 року. А дії почалися з минулого. За кожним як правило, інноваційні наукові пріоритети приймаються на основі проведення форсайт досвідчення. Що таке форсайт досвідчення? Це дослідження, які базуються на думках експертів. Якщо перші форсайт дослідження, це наприкінці 90-х роках, на початку 2000-х, базувалися насамперед на відповідях експертів щодо інноваційних, щодо пріоритетності якихось напрямів, то з плином часу все більше і більше країн почали використовувати не один форсайт, не одні опитування, а якийсь симбіоз цих методів. Проведене нами дослідження виявили, що останні до переліку цих, ні, масив цих методів можна розділити на 4 групи. Це інформаційні методи, модельні методи, де використовуються побудовані якісь модели, саме опитування експертів, які залишаються основним методом, та опитування громадської думки всіх бажаючих можуть виставити. Значить, останній метод – це за рахунок проведення конференцій, симпозіум, семінарів та прилюднення на сайтах якихось матеріалів, на які може висловити свою думку, може бажаючи. Ну, модельні методи не будуть зупинятися, а серед інформаційних методів все частіше почали використовувати методи патентного аналізу, біліометричного та бібліо- та наукометричних аналізів. Тому вирішено було за кожним стратегічним пріоритетом перевірити, наскільки наші середньострокові пріоритети відповідають світовим напрямкам, передовим напрямкам. За кожним інноваційним пріоритетом перевіряється відповідність їх світовим науковим та світовим інноваційним напрямам. Наукові напрями освітові визначаються з допомогою базового Science, інноваційні напрями – з допомогою Department of Innovation. Потім порівнюються інноваційні пріоритети із світовими перспективними напрямами. Методика дослідження. З використанням бази Web of Science здійснюється аналіз публікаційної активності та індекс цитування, цитованості. Висока цитованість показує тематичну актуальність та актуальність дійсно дослідження. А публікаційна активність, якщо напрям не цікавий, то і публікації там не зростає. Цей аналіз здійснюється таким чином. Динаміка публікації визначається за кожним тематичним напрямом, що відповідає одному з стратегічних пріоритетів. Здійснюється підрахунок темпу росту публікації. У 2017-му ми взяли до 2011-го року, до того періоду, коли почали діяти наші інноваційні пріоритети. Потім індекс росту цитувань, теж саме 17 за 11 років. І на основі цих досліджень
базового всередині. Но в категорії такі більш загальні назви, тобто наші тематичні напрями не дуже ясно, наскільки вони відповідають цим категоріям. Тому за кожну категорію, за допомогою аналізу ключових слов, які вибирають із найбільш цитованих публікацій, за допомогою сканування інтернет-простору, інших публікацій або документів різних країн, що визначають свої пріоритети. Вибираються ті ключові слова, які відповідають передовим сучасним пріоритетним напрямам. По кожному з цих ключових словах здійснюється теж аналіз публікаційної активності та цитованості. Потім вибираються найбільш перспективні напрями. Другий підхід – це використання інструментом Essential Science Indicators, який є в Web of Science. Там вони вибирають дослідницькі фронти, які теж базуються на індексі цитування, на індексі публікаційної активності, але ці найбільш цитовані публікації, крім того, доповнюються індексом взаємного цитування. І таким чином вважається, що ці дослідницькі фронти є найбільш визначають найбільш перспективні наукові напрями. Потім на другому етапі перевіряється за допомогою Derwent Innovation наявність патентів за ключовими словами, які визначені на першому етапі. Це один підхід. Другий підхід. Прямо за кодами міжнародної патентної класифікації. Чому здійснюються два підходи? Тому що перший підхід – це відповідає тим патентам, які частіше розроблені саме в наукових установах та вузах. Тому що вони спочатку, якщо вони щось вже винайшли, вони публікують цю роботу як наукову роботу, а потім вже йде патентування. Якщо патент розроблено чи винахід розроблено і запатентовано бізнесом, то вони публікують тільки тоді, коли вже є право інтелектуальної власності. Тому другий підхід – це підхід, тобто, як бізнес, що бізнес визначає пріоритети. Потім, до потенційно-проривних досліджень, ми відносили ті дослідження, які мають одночасно найвищі, більше тисяч, а не за деякими напрямами більше 10 тисяч, темпи публікаційної активності, темпи цитованості і темпи патентної активності. На першому місці, перший як підхід наукові напрями брали головний це індекс цитованості, а на другому етапі ще перевіряли патентну активність. Ще один критерій. Є напрями, які дають дуже високу патентну активність, але коли перевіряєш за допомогою ландшафтної карти Derwent Innovation, яка показує зелені, блакитні, коричневі та білі поля. Коричневі та білі поля відповідають тим напрямам, які вже мають дуже щільно заповнено патентом. І дуже складно туди вивіти нове. Блакитні і зелені менш щільна патентна активність, і тому, якщо ці напрями відповідають на карті займають зелені та губні поля, це є дійсно перспективні напрями. До потенційних перспективних, як ви їх назвали, відносяться напрями з меншими темпами, але високими теж темпами публікаційної активності, цитованості, патентної активності. І колір дислокації на ландшафтній карті вже не тільки блакитний або зелений, або ще можна вважати світло-коричневим. А потім порівнюється тематика наших пріоритетів з світовими перспективними напрямами. На цьому слайді показані 7-8 наших. За приклад цієї роботи вибран третій пріоритет – освоєння нових технологій виробництва матеріалів, їх оброблення і з'єднання, створення індустрії наноматеріалів та нанотехнологій. В цьому стратегічному пріоритеті визначено 8 середньострокових пріоритетів.
написаний перед вами всім. І за кожним, тобто, коли починали всю цю роботу, то брали за основу назви стратегічного пріоритету, тобто матеріали ведення або матеріали там розбиті за категоріями доцент, біоматеріали, наноматеріали, ну, тобто по тих категоріях, які розвиває самого доцент. Таким чином, за такою методологією проведено дослідження, показали. Ось перший підхід – це розбиті на категорії, а потім на ключові слова, які знайдені були. Індекс комунікаційної активності, індекс цитування. В мультидисциплінарних матеріалах найвищі тести показали оптоелектричні матеріали та розумні матеріали або тканини, як вони називаються. Матеріали, які за допомогою фізичних процесів. Це графен. Далі. Хімічні процеси. Тут матеріали для виробництва батарей та електродів. Як бачите, вуглецеві матеріали, напівпровідники тут займають не дуже високі темпи. Це я кажу про індекс цитування. Всі ці, все, що я поки що сказала, високі темпи, але вони менше за 1000. Інженіри. Тут же більше, тут же 400, є 400 полімери і композити. Також інженерів наноматеріалів та біоматеріалів більше 300 темпів. А ось з'являються ті напрями, які вже мають більш високі темпи цитування і публікації. На перше місце ми ставимо індекс цитування. Це зберігаючу енергію матеріалу 1255 темпи росту цитованості, 3D-принтер, більше 4000 темпів, інженерія біоматеріалів та біотехнологій. Далі. Перовскітки сонячні батареї. Більше 5000 темпів росту. Це вони відносяться до наноматеріалів. Однак, вже більш пізніше наша робота довела, що ці перовскітницькі сонячні батареї, матеріали для перовскітницьких сонячних батарей відносяться до категорії енергопалива. І там теж дуже високі темпи росту. Це вже просто останній день не доставили. Там темпи росту більше 30 тисяч. Тобто перовскітницькі сонячні батареї – один з тих напрямів, які є дійсно дуже перспективним на світовому ринку. Це науковий напрям. Аналіз використання бази Essential Science Indicator. Перші 20 фронтів дослідників показали такі, ось справа, це вибрані слова, вони розбиваються на такі групи, і для кожної групи є ключові слова. Зліва я ставила, як об'єднала. На першому місці знову знаходяться наноматеріали. На другому місці енергетичні матеріали. Зараз третє місце для протипопування і медичні матеріали. Тобто в першому випадку 3D протипопування і медичні матеріали якось не дуже були видні. Всі ці напрями, які я розказала, потім перевірено, ну, перевірено на відповідність наших пріоритетів цим дослідницьким фронтам або вибраних за допомогою категорій. Виявилося, що з 8 пріоритетів тільки другий і третій пріоритети відповідають частково світовим науковим напрямам. Це нові прогресивні матеріали та вироби з них для підприємств військово-промислового комплексу. Просто є, ну, військово-промисловий комплекс – це дуже великий, такий, можна тематику велику. Що знайшли, які слова? Це броньовані матеріали для чи броньовані матеріали, ну, іменно для того, щоб захищати людей та техніку, броня. Тобто, вроді би є, але не всі напрями, які стосуються освіти, озброєння,
є в наявності. Однак, ці другі напрями озброєння мають технології подвійного спрямування. І деякі технології є просто гражданські технології, які відповідають цим воєнним. Тому я поставила цей плюс-мінус, але нічого определення. І третій напрямок промислово-освоєнових технологій отримання, обробки, з'єднання конструкційних, функціональних, інструментальних матеріалів. Ці напрями для світової науки, якось конструкційні матеріали, які функціональні, радіоактивні, зустрічаються. Інструментальні матеріали якось просто не зустрічаються. Теж можна сказати, що, можливо, це просто зараз по-іншому звучить в світовій науці, а ми не дуже великі спеціалісти саме в назвах таких синонімах тих матеріалів. Тому ставиться плюс-мінус. Всі інші напрями точно відповідають. Зліва наші назви, справа назви, які є в англійській назві тих фронтів або тих напрямів, які відповідають нашим. Далі пішов патентний аналіз. Ландшафтна карта на цьому. Так, почнемо. Всі. Всі темпи росту публікацій матеріалу ведення, патентів публікацій, теж зростають. Зростають не дуже великими темпами взагалі, але є рост. Патентна карта. Патентна карта, як бачите, дуже коричнева. Є зелені області, є голубі. Красними точками означені патенти України, яких 537 на цій карті, в цьому напрямку. Всього 6,5 патентів за 2017 роки вибрала Дерматин Вайшин. 2,5% патентів розташувалися на зелених участках, це приблизно цифра. А на голубих більше 10%. Всі інші патенти вже на коричневих білих участках. Якщо взяти аналіз за кодами міжнародної патентної класифікації, то от зростаючи яркий середній колір – це 17 рік. Зростаючі публікації – 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 – за 12-15 групами таких чотиризначних групів. Аналіз розміщення цих кодів на ландшафтній карті свідчить, що 6 напрямів, що стосуються формування з'єднання пластики, отримання матеріалів шляхом фізичних або хімічних процесів, способів або пристроїв для пакування виробів або матеріалів, біоматеріали, аналіз матеріалів шляхом вивчення фізичних та хімічних властивостей і визначення магнітних властивостей матеріалів знаходяться, по-перше, зростаючі темпи публікації патентної діяльності та розміщення їх на зелених голубих участках. Чесно скажучи, крім пластики, біоматеріалів та фізичних і хімічних процесів, інші слова треба шукати, де вони знаходяться, в яких категоріях. Тому на другому етапі проводили аналіз по ключовим словам, які визначені в першому етапі. Перескіпські сонячні батареї. Карта, перше, зліва темпи зростання патентної активності, справа карта. Карта вже не дуже зелена синя, але дуже багато синіх і зелених участків. Крім того, здійснений аналіз патентних володарів цієї групи. Справа там є перелік інститутів, дуже мілкий текст, але я можу сказати, що тільки два патентноволодаря, оце Борисів найбільше, це бізнес-групи. Всі інші патентноволодарі – це інститут. Тобто, поки що не перейшло до бізнесу, є дуже великі перспективи розробляти патенти в цьому напрямку і патентувати. Наступна карта – шаровальні та смарт-матеріали. От смарт-матеріали – дуже… Все, закінчую. Смарт-матеріалі дуже голуба зелена карта. Ще більш перспективні напрями. До перспективних напрямів, де більше патентів належить
ще інститути, це флюоресцентні матеріали або енергетичні. Коротше говоря, проведений аналіз за всіми напрямками виявив, що для інноваційної діяльності відповідають наші пріоритети світовим інноваційним напрямом, це нанотехнології, наноматеріали, нові матеріали отримання, оброблення, застосування функціональних матеріалів, біології та медицини. Коротше, 5 в історичному кольору визначені 5 напрямків. Частично відповідає технології отримання, оброблення, застосування композиційних та функціональних радіонних матеріалів. Частично це можна сказати, що перші 5 напрямів – це передовий напрямок проривний. Цей напрям відповідає, скажімо, там передовим, але вже не проривним. І два напрями в нас знаходяться, ну, вони популярні у світі, але станувати там вже немає смислу, бо краще купувати ліцензії. Ну і, собственно, все. Тобто, якщо б у нас була ця база трошки раніше, то, може, більш точно визначили. І останнє, що ми визначили, всі наші напрями за всіма 41 напрямами,